«Півонія єднає міста». В одному із мистецьких закладів Івано-Франківська презентували виставку «Півоній». Різновиди цих квітів зібрали з усіх міст України вже вдруге. Експонувалися понад 300 видів різноманітних півоній. Ця виставка цікава абсолютно для кожного. І ми намагалися її увести в той формат, який був би зараз максимально, максимально правильний в наших умовах. І це саме це благодійна участь, благодійний вхід, благодійна реєстрація і благодійні внески на допомогу нашій армії. Окрім естетичного задоволення, виставка мала благодійну місію. Збирали кошти на потреби захисників 76-го батальйону 102-ї бригади ТРО. Благородна мета – це є благодійний аукціон по збору коштів для бригади ТРО. Хлопці записали дуже чудове відео до всіх, хто буде приходити на цю виставку, щоб вони допомогли їм у зборі коштів на Мавік. І я сподіваюся, що за 3 дні, а це сьогодні, завтра, післязавтра, коли тривається виставка, ми зможемо разом з усіма назбирати ці кошти. Тому переконана, що такі виставки є дуже потрібними і запрошую всіх прийти і насолодитися великою кількістю піонів, які є. Піонії – квіти довгожителі. Вони здатні прикрашати клумби в саду майже 100 років. До організації квіткової галереї долучилася дніпрянка Валентина Абрамова. Каже, у її авторській колекції понад 1600 різновидів піоній. Збирала їх близько 20 років. Це як діти. Ти їх вирощуєш, ти їх плекаєш, ти достаєш ці сорти, ти чекаєш кожного сорту, кожну квітку, як розкривається. Ну, це стан душі, це спілкування, це спілкуємося з усією Україною, з закордонними власниками, розсадниками спілкуємося. Ну, це, як кажуть, інший світ, в якому ти живеш, а на сьогоднішній день це просто тебе спасає. Також в рамках виставки «Півонія єднає міста» відбувся творчий майстер-клас для маленьких художників. Тетяна Веско, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.